і коріння, і насіння батьківської слави. Нам Росія з війною заявила чітко, що їй мову українську слухати вже гидко, що позбавити нас хоче цінностей одвічних і премудрих, і глибинних, нетлінно-магічних, щоби скрізь лише російське довкола звучало, щоби ненька Україна безликою стала, щоби викорінить зовсім усе до зернини, не лишилось, щоби й духу вже від України. Слава наша не поляже, а й сліпі прозріють, ті, хто рідну свою мову вивчити не вміють, ті, хто пісню лиш російську прагнули співати, своє ж батьківське коріння стали забувати. Тож Шевченка доторкніться, Кобзаря відкрийте, і народну думу й пісню усе ж пожалійте. Вже й Росія зазіхає на мову й культуру, бо загарбницьку тотально явили натуру. Це ж на руку тим, хто хоче знищить українське, щоб засохло все коріння наше прабатьківське, щоб стали ми безликі, космополітичні, щоб втратили скарби безцінні, величні, щоб стали українці тепличні рослини. Без глибинного ж коріння кожна з них загине і не зможе повноцінно вирости з плодами. Не допустим, не зів'яне під Бога зірками дух потужний в України. Його не зламати, будемо ми рідну мову заново вивчати, бо війна ця в ультиматум Путіна вагомі, щоби всі російськомовні стали вже свідомі, щоби мова зазвучала в державних структурах і у різних кулуарах, в депутатських турах. Війна чітко показала на мовне питання, тож у неньки України в серці сподівання, телебачення, концерти, різні транслювання будуть лише українські і вже без вагання, бо у мові і культурі моноліт держави і коріння, і насіння батьківської слави. Слава Україні, слава воїнам-захисникам, слава українській мові. Зоя Ружень.